Хочу додатково повідомити, що за одним із звернень відкрито Генеральною прокуратурою кримінальне провадження за фактами фінансування тероризму під час купівлі офшорними компаніями, кінцевими власниками яких є українські олігархи Дмитро Фірташ і Сергій Льовочкін, у 2015 році купівлі частки телеканалу «Інтер» у російського телеканалу ОРТ. Ще раз нагадую, що стаття передбачає покарання від 10 до 12 років, це фінансування тероризму. І ми вимагаємо від Генеральної прокуратури провести повний ряд слідчих дій, в тому числі, в першу чергу, допитати особисто Сергія Льовочкіна, Дмитра Фірташа, які повинні надати свої пояснення, свої покази і розкрити суспільству все ж таки, за які кошти, коли і звідки вони їх взяли. Це сума 100 мільйонів доларів під час купівлі у 2015 році 30% у російського телеканалу ОРТ.